вообще Хорошо. Диму позовем. Надо. О. Так, все, будь ласочка. Я прошу вибачення, трішечки були проблемки з інтернетом, не могла відкрити посилання, тому трішки затрималася. Так. Дивлюся, будь ласка, камери не у всіх вімкнені. Будь ласка, вмикайте також камери. У мене камера не працює. Єгор, ти тільки що був з камерою. Я ось на екранчики бачу тебе. Чому в тебе камера не працює? Вже перестала працювати? Тільки що працювала, вже перестала працювати. Так, Кароліна, Поліна, будь ласка, камери вмикайте. Так, все, будь ласка. Отже, ми починаємо зараз з вами. Так, хвилиночку. Яна Сергійовна, Що? а подивіться на мою другу камеру, що там відбувається. Андрюша, ну що там з твоєю другою камерою відбувається? Не знаю, що там в тебе з другою камерою. Ну, нічого не Злата прийшло. може підтвердити, що я кот. Так, все, Да. будь ласка. Отже, починаємо зараз з вами таку міні-виховну годинку. Так, ви знаєте, що сьогодні у нас останній день навчання, так, у першому семестрі. Зараз закінчаться наші уроки, і можна сказати, що повноцінно вас привітати, що ви вже будете на канікулах. Ну, я хочу просто вас привітати з тим, що вже закінчився навчальний рік, так, 2023, перший семестр, так, 2023 навчального року. Зустрінемося ми вже, звичайно, з вами у новому 2024 році, звичайно, переможному 2024 році. Ми надіємося так, що наш зелений дракончик принесе нам стільки сили, щоб здолати, як би кажучи, ворога, так, і отримати, звичайно, довгоочікувану перемогу, щоб новий рік ми зустрічали під вже мирним, блакитним, чистим небом. Тому, ви знаєте, як завжди, напередодні канікул, так, ми завжди проводимо з вами міні-такі бесіди, так, ми з вами пригадуємо, повторюємо правила поведінки, тим паче зараз зимовий період, ну, звичайно, хотілося б, щоб був сніжок, так, щоб радіти, як би кажучи, і радісніше пройшли наші новорічні свята, але так як сніжку немає, але все одно будемо надіятися, що перед Новим роком Новий рік нас з вами порадує легеньким, стіленьким сніжком, так, що буде в нас з вами все звичайно добре. Тому, будь ласка, зараз ми з вами трішечки попрацюємо, виконаємо, будь ласка, декілька порад, які пропонують нам в нашому відео, так, прогуляємося в зимову прогулянку, так, і, як би кажучи, з гордістю, з повною відповідальністю про те, що ми закінчили перший семестр 4 класу, будемо відпочивати, набиратися сил, тому що другий семестр, він дуже відповідальний для нас, так, тому що це наш випускний рік, так, у 4 класі, тому що ви вже випускники початкової школи. Ну і, звичайно, треба ще більше працювати, щоб з гарними результатами перейти до середньої ланки. Тому, будь ласка, ми з вами все-таки учні початкової школи ще, так, які відправляються у цікавий світ канікул довгоочікуваних, так, на 2 тижні. Ну і щоб наші канікули були безпечними, ми з вами пригадаємо правила безпеки, безпечної поведінки під час канікул. Будь ласка, зараз. Щось з інтернетом в мене тут коїться. Погано працює. Зараз хвилиночку. Так.
А давайте, поки в мене вмикається камера, ми пригадаємо з вами просто-напросто правила поведінки під час зимових канікул. Взагалі, які ви знаєте правила? По льду не ходить. Ну, так, Ой. обов'язково. По замерзшей воді в річки не ходити, подскользнешся, упадеш в холодну водичку. Можна провалитися, правильно. А скажіть, будь ласка, дібратися до річки ми можемо без дозволу батьків? Ні. Ні, ми цього робити не можемо. Будь-який похід, будь-який наш вихід з дому повинен попереджуватися наших, нашим, на, наш, ми повинні попереджувати наших дорослих. Так, ну все, давайте будемо переглядати і уважно слухати, потім будемо обговорювати. Привіт, мій юний друже. Я чув, що у тебе незабаром зимові канікули. Знаю, що ти дуже чекав на них, щоб відпочити від важкої праці під час навчання у школі. Адже ти добре вчився, правда? Але для того, щоб канікули були веселими і корисними, необхідно пам'ятати про безпечну поведінку. Давай нагадаємо собі ці прості, але важливі правила. І друзям своїм передай. Їх дотримання допоможе тобі зберегти своє життя та здоров'я. Підписуйся на наш канал «Захопливе навчання», а ми починаємо. Правила поведінки на водоймах, вкритих кригою. Не можна з'їжджати на лижах із крутого берега на кригу. У разі різкого навантаження він може провалитися. Категорично забороняється дітям грати на тонкій кризі. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини і розриви льоду. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки, лижі, мотузку або палицю. Обходь місця, вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший. Тонкий лід і там, де розливаються джерела, де швидка течія або струмок впадає в річку. Переходь річку тільки у встановлених місцях. Товщина льоду має бути не менше за 15-20 см. Катайся на ковзанах лише в перевірених. Денис Сидоренко, чим ти зараз займаєшся? Та обладнаний для цього місця. Якщо лід почав тріщати, з'явилися характерні тріщини, негайно повертайся на берег. Не біжи ні в якому разі. Ходь повільно, не відриваючи ніг від льоду. Екран чорний. Обережно, у рульки. Не стіки. У всіх екран чорний. Так. Ну, а чому ви мовчите, скажіть? Ні. Чорний екран. Ні. Ну, в мене просто чорний екран. Зараз з'явився екран. Зараз дуже з'явився екран. Так. Значить, це в тебе якісь проблеми. У всіх є екранчик, в тебе немає. Ну, що я маю зробити? Я ж не можу прийти полагодити вам екрани. Ну, і от... погодні умови, підлига в день і заморозки вночі сприяють активному утворенню бурульок та покрівлях споруд. Особливо старих будинків із похилим дахом та великих деревах. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу впевнись у відсутності загрози падіння льодових наростів. Якщо це можливо, тримайся на відстані від будинків та інших споруд, обираючи найбільш безпечний маршрут руху. У жодному разі не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев.
Правила поведінки під час пожеледиці. Ходи не поспішаючи, ноги злегка розслаб у коліна, ступай на всю підошву, руки мають бути вільні. Пам'ятай, що поспіх збільшує небезпеку під час пожеледиці, тому виходь із будинку заздалегідь. У разі порушення рівноваги швидко присядь. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах. Падай із мінімальною шкодою для свого здоров'я. Відразу присядь, щоб знизити висоту. У момент падіння зберись на пруж м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково перекотися. Удар, спрямований на тебе, зменшиться. Не тримай руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, а й важких травм, особливо переломів. Обходь люки. Як правило, вони покриті льодом. Крім того, люки можуть бути погано закріплені, що збільшує ризик травмування. Ідучи тротуаром, не проходь близько до проїжджої частини дороги. Це небезпечно, адже є ризик підковзнутися і впасти під колеса автомобіля, що проїжджає. Не перебігай проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. Пам'ятай, що через ожеледицю значно збільшується відстань гальмівного шляху. Якщо ти впадеш і через деякий час відчуєш біль у голові і суглобах, нудоту, терміново звернися до лікаря. Важливо! Під час повітряної тривоги покинь людні місця, прямуй в укриття, щоб не наражати себе на небезпеку. Не виходь на вулицю в період комендантської години. І на кінець не забувай щодня читати. Будь добрим, чемним, вихованим, допомагай рідним. Здоров'я всім і щасливого відпочинку. Бувай! Тут краще запам'ятати усі правила, а також спланувати свої зимові канікули. Ти можеш виготовити буклет-листівку. Так, будь ласка. Отже, ось такі цікавенькі правила, які ми з вами неодноразово обговорювали, неодноразово їх повторюємо і пам'ятаємо. Що знаємо, так? І, звичайно, знаємо, як потрібно себе поводити. Ми вже дорослі діти і знаємо, що без дозволу батьків ми не йдемо у місця, які не дозволяється, в яких не дозволяється перебувати дітям. Взагалі, на вулиці, якщо гуляємо, якщо хочемо відійти десь на іншу територію, так, то обов'язково пам'ятаємо, ми попереджуємо наших батьків. Ніколи не співпрацюємо із чужими людьми, так, незнайомими людьми, ніколи в них нічого не беремо. Тому що на сьогоднішній день дуже страшний такий час, так, і ви знаєте, що в нашій країні війна, так, і ми знаємо, що дуже багато людей, які є колаборантами, так, на сьогоднішній день, які підтримують Росію і можуть принести шкоду нам. Так, якщо ви знайшли якийсь невідомий предмет, не потрібно його брати в руки. Якщо ви бачите, що цей предмет схожий на страшні предмети, там, на міну, там, чи на ще щось, не треба до неї підходити близько, одразу потрібно повідомити. Олена Сергіївна, я, кстати, міну бачив в лісу. Про цей незнайомий предмет потрібно повідомляти, по-перше, дорослих, а потім перед людей, які займаються цими питаннями. Я з дідушкою йшов, просто гуляв, а там міна така лежить. Ну, бачите, на сьогоднішній день дуже багато на території нашої України є ось такі небезпеки, які можуть привести до шкоди нашому життю та, звичайно, здоров'я. Ну і, звичайно, ще хочеться, ми тільки що проговорили про правила поведінки, ви їх прослухали, а зараз давайте... Треба гризти, горло захворіє.
Так, бурульки взагалі гризти не можна. Ну і звичайно, хочеться, щоб у нас були бурульки, бо якщо будуть бурульки, то буде і сніжок. Ну і звичайно, правила поведінки, ще безпечної поведінки, це зимова прогулянка. Ми пам'ятали правила, тільки пригадали правила, що, по-перше, водні об'єкти, так, це без дозволу не можна перебувати на водних об'єктах. Не можна, якщо ви і знаходитеся на водному об'єкті, тільки під наглядом дорослих, тільки з дорослими, самостійно не можна там перебувати, тому що ви знаєте, що лід крихкий, по-перше. Він нестабільний на сьогоднішній день взагалі, так, наші водойми не замерзли, тому що немає мінусової температури. Ми знаємо, що лід починає створюватися при 0 градусів, водичка починає замерзати. Але звичайно, щоб лід був такий добре промерзшим, то звичайно це має тривати такі сильні морози, десь 3-4 дні. Але, звичайно, це не означає, що будуть тільки морози і треба бігти одразу на лід. Ні, такого робити не можна. Треба бути у безпеці, треба себе, як би кажучи, берегти, тому що життя, ми з вами неодноразово говорили, це найголовніше, що є в нашому житті. Так, це найголовніша цінність. Тому, будь ласка, ще раз прогуляємося зимовою прогулянкою і запам'ятаємо. Обережним будь завжди. Зима – веселище пора, та щоб бідою не кінчилась гра, коли граєш ти у сніжки, кидай їх у голівку, так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка, хоч там і сніжинка, та колюча, мов ялинка, ще тверда, холодна дуже. Пам'ятай про це, мій друже. Йдеш на ковзанку кататись або з друзями там гратись. До озер, річок не йди, бо накличеш там біди. Адже там крига тонка, дуже м'якенька і крихка. Може враз вона зламатись, з усіма це може статись. Провалиться можна вліт. Пам'ятать про це всім слід. Також ти запам'ятай, коли відлига не чіпай бурульку, що звисає з даху. Вона колючіша за цвяха, може впасти ненароком, що не встигнеш моргнуть оком. Щоб цьому запобігти, бачиш їх, то обійди. Коли відлига закінчилась, водичка в лід перетворилась, і крига все навкруг покрила, сніжком її запорошило, та обережність допоможе і врятувати діток зможе. Побачив кригу, не спіши, тихенько йди, койди і не біжи. Якщо хтось впав, як пенний стій, допоможи йому мерщій. Сніжок замів доріжки й гірки, почали сніжні вечірки. Той санчатами біжить, згори цілий гурт летить. Тут санчата, там юрба, ох, і весела в діток гра. Щоб вона така й лишалась, і щоб лихо не мішалось, треба дітям пам'ятати, біля дороги не можна з'їжджати. Ось такі мої поради мають всі маляри. Була, і сліз вона не принесла. Так, ось іще такі міні-поради для, звичайно, нас, так, такі міні-порадки. Так, тому, будь ласка, будемо пам'ятати всі ці правила і будемо ними, звичайно, користуватися. Навіщо ними користуватися? Хто мені скаже? Ну, навіщо знати? Навіщо ми повторюємо знати ті Щоб всі правила? було весело, щоб зберегти своє здоров'я. Правильно, Діма, щоб зберегти своє здоров'я, щоб уберегти себе, звичайно, від якихось несподіванок, так, від якихось негараздів,
Найголовніше це на сьогоднішній день, це наше, звичайно, здоров'ячко. Це наше здоров'ячко. Ну, будь ласка, ми з вами пам'ятаємо ці правила, так? Ми з вами їх будемо дотримуватися для того, щоб просто-напросто знати і розуміти, що найголовніше це наше життя. І коли ми, будь ласка, з вами пам'ятаємо правила, так, наші поведінки під час зими, зимових канікул, то, звичайно, ми знаходимося з вами у безпеці. І хочеться, щоб всі ми були у безпеці, і дорослі, і малі, тому що Новий рік – це час нових звершень, так? Новий рік – це час, будь ласка, здійснення мрій. Новий рік – це, не знаю, віра в щось нове. Я хочу ще раз, я вчора вам говорила, так, слова вітання, але хочу ще раз, будь ласка, вас, кожного, включіть, будь ласка, камери. Чому я не розумію, у нас, будь ласка, Андрюша, де ти зник? Єгор, ну, Злата не може включитися, Максим Зарецький, я не зрозуміла, Поліна. Ну, я не розумію, ну, от, хіба це так важко включити камеру? Ну, от, я з вами спілкуюся. Чому я маю спілкуватися з пустим екраном? Поясніть. Так я ж вам говорив, що в мене камера вимкнулася. Ти підключений, що в тебе сталося з камерою? Перед тим в тебе камера була, Ігор, включена. Зараз попробуємо зайти. Отже, мої хороші, наведіть, будь ласка, де Сидоренко дівся? Я тут. А, все, бачу. Будь ласка, Артем, чому камера вимкнена? Максим, переверни камеру так, щоб було тебе видно нормально, а не боком. Чому в тебе камера стоїть боком? О, от тепер я тебе бачу. Все. Ну, хто захотів, той підключився, будь ласка, до нас. Шановні мої, я ще раз вам хочу побажати всього тільки найкращого. Я бажаю, щоб в цьому році здійснилися всі ваші заповітні мрії. Тому що, ну, рік такий був у нас, важкий, так? Важкий не тільки в плані, Денис, дуже красиво. Важкий був не тільки в плані, що у нас, ну, деякі змінювалися плани, деякі відбувалися зміни в житті, так? Тому що цей рік був такий важкий в плані, що в Україні війна, багато хто був за кордоном. Я рада, що ми повертаємося, що ми стаємо ближче один до одного, що ми можемо, маємо можливість бачитися з вами, зустрічатися, так? І дай Бог, щоб у 2023 році, коли ми з вами вийдемо на навчання 8-9 січня, щоб ми зустрілися ось в такому повному обсязі, як ми були вчора з вами в класі. 20 учнів, хочеться, щоб були всі 33, скільки в нас є в класі, але ось такою кількістю. Я була рада всіх вчора бачити. Надіюся, що всім все сподобалося. Надіюся, що ті дракончики, які ви отримали собі в подаруночок, так, вони принесуть вам удачу, радість, щастя і тільки все хороше. Так, Дашуня. Сергіївна, ви знаєте, що у нас скоро день народження? Звичайно, я знаю, що у Даші і Софії завтра день народження, тому не забуваємо. Так, не завтра. Сергіївна, 24. Я думала, що завтра 24 вже. Так, у 24-го, Дашуня, я пам'ятаю, що 24. Я не Сергіївна. Ну, як ви знаєте, завчасно вітати не можна. Здійсняться вдвічі більше ваших мрій здійсниться, тому що ви народилися в такий святковий, яскравий, так, новорічний час, так, тому обов'язково, ух ти, Златуня вже розфарбувала свого дракончика, Діма розфарбувала. Я теж. Я теж, зараз. Я теж, я зараз.
дарую своє сердечко напередодні, будь ласка, новорічних свят. Бажаю, щоб всі ваші мрії здійснилися. Бажаю, щоб все задумане здійснилося. Залишайтеся такими усміхненими, радісними. Ну, я не знаю, якими. Добрими, щирими, такими, як ви є. Нехай все-все-все, що ви задумали, здійсниться. Я вас всіх дуже люблю, обіймаю, цілую. Кожному з ваших батьків передайте мої вітання з прийдешніми святами. Нехай ці свята принесуть нам тільки радість. Щоб у кожного з вас була посмішка на обличчі в цей чарівний час. Мої хороші, я вас вітаю. Бажаю вам, передаю вам всім мої поцілуночки. Так, Єгор, класно. І бажаю всього тільки найкращого. Що? Погляньте, яку мені книжку бабуся подарувала. Боже, Гаррі Поттер, ти повинна її прочитати, тому що фільм – це одне, а книжка – це зовсім інше. Я вже почала її читати. Яна Сергіївна. Так. А мені бабушка подарувала книгу «Чарлі шоколадна фабрика». Ух ти, клас. «Чарлі шоколадна фабрика». Добре, ну, будь ласка, я бажаю вам всього найкращого. На цьому, будь ласка, наш урок, такий міні-бесіда, підходить до кінця. І ще раз, будь ласка, давайте зробимо всі сердечка. Зробіть всі гарненькі сердечка. Я хочу вас сфотографувати для себе, щоб в мене залишилося, так? Будь ласка, гарненькі сердечка ми робимо. Так. Боже, Златунька, яке класне серце. Клас, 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 клас. Ну і, звичайно, будь ласка, ці сердечка, нехай, як би кажучи, передають нам тепло, нашу радість, наше добро у наступний 2024 рік. Я вас всіх вітаю з наступаючим Різдвом Христовим, з наступаючим Новим Роком. Все, мої хороші. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.